Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Я знаходжуся на городі. Ви дізнаєтесь, як і зможете самостійно виростити екологічно чисту картоплю, дізнаєтесь, які проблеми зустрічаються і як їх подолати, щоб картоплі більше мати. Екологічна чиста картопля – це не тільки корисно для здоров'я, а й допомагає зберегти навколишнє середовище. Комплекс заходів допоможе вам зберегти урожай від фітофтори і також від поїдання комахами. Зокрема, личинка колорадського жука може з'їсти всю бульбу. Копаю і садимо ми вручну, тому погнали. Отже, розкриваємо секрети вирощування екологічно чистої картоплі. Перше – це вибір сорту. Вибираємо стійкі до фітофторозу сорти, наприклад, Лабела, Конект, Пікасо з ранніх, Заря, Скороплідний. Друге, використовуємо органічні добрива, зокрема, перегній і компост. Третє, правильне садіння. Це в добре прогрітий ґрунт і міжряддя 60-70 см, між рослинами в кущах 20 см. Перед посадкою можна обробити попелом бульби. Так буде краще зберігатися від шкідників. П'яте. Щоб захиститися від хвороб і шкідників, потрібно використовувати натуральні засоби боротьби з шкідниками. Наприклад, проти колорадського жука можна використати настій з чеснику або пекучого перцю. Або біопрепарати. Я використовую Актофіт, наприклад. Для профілактики фітофтори треба дотримуватися сівозмін. Не можна на одному місці садити картоплю чи томати, а чергувати з іншими рослинами – з бобовими чи з злаковими. А також треба дотримуватися відстані між рослинами, щоб була нормальна циркуляція, і обробляти біопрепаратами. Біофунгіцид фітоспорин допоможе нам для того, щоб покращити імунітет рослини і боротися з грибковими захворюваннями. Народними методами може скористатися молочною сироваткою або настоєм чеснику. І якщо ви побачили ознаки фітофторозу, треба ці рослини видалити цілими або, відповідно, частини вражених рослин. Дуже важливо вчасно зібрати урожай. Коли бадилля починає жовтіти і засохло уже, треба негайно викопувати, тому що в землі, якщо залишити картоплю, личинка травневого хруща може поїсти багато картоплі, а деякі бульби і всі. Вага цього жука приблизно 8 грам, отже він з'їв 80 грам картоплі. Вона не тверда, а гнеться, м'якенька, це значить спечена. Проте такої картоплі дуже мало. Спекотне літо, якщо картопля близько до поверхні, то вона спікається. А які ви знаєте секрети вирощування екологічно чистої картоплі, пишіть в коментарях, підпишіться на канал і поставте лайку, вподобайку. Підтримаємо український контент. Швидше бульбу вже копай, бо з'їсть хрущик, добре знай.